Автоматичний перерахунок пенсій відбувся в Україні. Переіндексація виплат загалом торкнеться 8 мільйонів українців. Крім всього іншого, зросте пенсія і для пенсіонерів, які працюють. А з 1 квітня збільшився й пенсійний вік для жінок. На заслужений відпочинок вони будуть виходити на рівні з чоловіками у 60 років. До того ж, в уряді анонсують і впровадження накопичувальної системи пенсій. Кому і наскільки збільшили пенсії, що думають про це літні люди, а також ті, кому ще до пенсії далеко, розбиралися журналісти відкритого. У свої 70 Світлана Іванівна продовжує працювати, хоча вже 15 років як на пенсії. За свої більш ніж півсотні трудового стажу кревник зітхає. Заробила небагато, тому щорічний перерахунок виплат не надто позначається на її сімейному бюджеті. 2683 рубля. Це от стало буквально місяць назад, а була до цього 2444. Це от була якась індексація, от додали 240. Ну как ее может хватать? Ее не хватает на такую жизнь. Это только лишь вот отдать за квартиру, и все. Значит, приходится работать. Що ми і робимо? Між тим, про чергове підвищення пенсії в уряді заявили з 1 квітня. 8 мільйонів українських пенсіонерів, що працюють, отримуватимуть на 300 гривень більше. Але змінилася не лише сума, а й порядок перерахунку. Якщо в попередніх роках такий перерахунок автоматичний працюючим пенсіонерам проводився з 1 квітня, зараз такий перерахунок буде проведено пізніше, після надання квартальної звітності роботодавцями. Однак на практиці перерахунок не завжди означає реальну суму. Людмила Боднєва у свої 68 теж працює, має 30 років стажу. Розповідає, за 13 років на пенсії переіндексацію отримала лише раз. Я ходила перерахунок робити, мені відказали. Тому що працюючим пенсіонерам перерахунок пенсії не положено. От тільки в марті місяця перерахунок зробили. 145 гривень і ні в чому собі не відказувати. Тож наші героїні певні, у таких умовах життя збільшення з 1 квітня пенсійного віку для жінок до 60 років не є вірним. А відтак і часу пожити для себе і обирати, працювати чи заслужено відпочивати – все менше. Крім того, у Мінсоцполітика анонсують ще одне нововведення – запуск системи накопичення пенсій. Зокрема, уряд пропонує створити таку модель, аби 2% від податків українці, які працюють, відкладали на власний рахунок ще до виходу на пенсію. Вольний рівень для чого нам потрібен? Підвищити рівень пенсії для людей в майбутньому через додаткову пенсію. Друге – це детінізація зарплат, тому що людина буде зацікавлена показати більшу зарплату, сплатити більше внесків. Це солідарність роботодавця, тому що працівник платить і роботодавець на його рахунок платить. Саме головне для людини – це власність моя. Журналістка Тетяна Кондрашевська у свої 39 про пенсію ще не думає. Та на державне забезпечення, каже, у майбутньому не сильно розраховує. Подивлячись на невеликі пенсії своїх батьків, фінансову подушку вже для себе вважає справою необхідності. Буду це робити, але, мабуть, трохи пізніше. Хоча зараз є страхові компанії, які навіть пропонують, і мені пропонували мої знайомі. І я думаю, що варто замислитися, обрати дійсно ось якусь таку страхову компанію і зробити ось ці внески, щоб у мене була, так би мовити, така скринька. Наступні збільшення пенсії анонсують з 1 жовтня та 1 грудня. Однак пенсіонери певні, навряд чи наступні індексації пенсії якось поліпшать життя. Адже разом з ними поступово підвищуються і ціни на базові потреби – компослуги і продукти. За даними Пенсійного фонду, понад 3/4 українських пенсіонерів мають пенсію до 4 тисяч гривень на місяць. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».